Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. У ці хвилини на території автотранспортного підприємства, що на вулиці Гайова, 44 у Тернополі, триває спецоперація поліції, повідомив начальник відділу поліції Тернополя Сергій Гаврилюк. Також на підприємство приїхали люди, які називають себе новими власниками цього ЕТП. На території підприємства поліція нікого не пропускає, про це нам повідомив наш кореспондент Богдан Буденчук. Наразі коментарів від нових і старих власників отримати нам не вдалося. Більше про це дивіться згодом. Також оновлення щодо події шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернополь. Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Сьогодні о 14-й годині в Тернопільському окружному адміністративному суді відбудеться засідання у справі Ростислава Небельського проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів за проїзд у громадському транспорті Тернополя. За словами Ростислава Небельського, він судиться, що по Тернополі відновили тарифи на проїзд у громадському транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. Зазначу, торік у Тернополі 5 разів змінювали ціни за проїзд. 2 січня у Тернополі почав діяти диференційований тариф на проїзд у громадському транспорті. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, вартість проїзду була 4 гривні у маршрутному автобусі і 3 гривні у тролейбусі, готівкою на гривню дорожче. Друге підняття плати за проїзд відбулось 1 листопада. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користувались персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, у кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. 6 листопада міська рада повернула тарифи, які діяли до 1 листопада. 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для пасажирів незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. 20 грудня відбулось останнє підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень, при розрахунку карткою тернополянина або ж електронним квитком – на гривню дешевше. Сьогодні в обласній клініко-діагностичній лабораторії Тернопільського наркологічного диспансеру на вулиці Романа Купчинського, 8, учасники бойових дій безкоштовно обстежуються на ВІЛ-інфекції, гепатит Б і С. У маніпуляційному кабінеті лікар-лаборант Валентина Кушнір проводить забір крові для діагностики з допомогою швидких тестів. Так, я протираю. Трошки розімнем пальчик, щоб був тепліше. Тепер ми видавлюємо кров. Ось такою піпеточкою беремо. Раген. Так. Який є виявить те, що позначено на тій полосці. Приходив в службу 14-15 рік в зоні АТО. З того часу не проходив ніяких тестів на гепатит. Ну, на війні, як наскільки ми всі знаємо, там і поранення, і неоднократні, і ніхто так і не знає, хто може бути заражений, хто не заражений. Тобто це все як лотерея. Буква Т – це тест. Тобто, якби був позитивний результат, була б тут полосочка. Оскільки напротив буковки С, тобто це контроль, настільки на контролі полосочка, це значить у вас результат негативний. Значить, все, що у нас негативне, це є добре. Зазначу, обстеження триватиме до 18-ї години. Організували його логістичний центр допомоги бійцям АТО, громадська організація «Іскра надії» і медики-волонтери при підтримці Тернопільського обласного наркологічного диспансеру, повідомила куратор проекту, лікар-інфекціоніст Олена Герасименко. Більше про події дивіться о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль.
Сьогодні у Тернополі комунальники заварили сміттєпровід у будинку номер 23 на вулиці 15 квітня. Це пов'язано із прийнятими на сесії міської ради змінами до постанови про затвердження правил благоустрою міста Тернополя, що вступили в дію від 27 грудня 2018-го, повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За словами заступника директора приватного підприємства «Люкс», що здійснює комунальні послуги, Катерини Садівник, до 1 червня цього року у Тернополі повинні бути встановлені майданчики для сортування сміття. Так. Це другий будинок. Вчора ми проводили по 15 квітня 31. Є рішення міської ради, є наказ управління до 1 червня цього року завершити роботу по встановленню майданчиків для розбірного сортування сміття. Для того, щоб це зробити, має бути відповідна погода. В даному випадку це вже кінець січня, початок лютого. Відповідно, зовнішні роботи проводити нереально. Тому ми розпочали внутрішні роботи. Допоки заварюємо сміттєкамери, клапани, а їх в нас дуже багато, допоки ми завершимо ці роботи, якраз розпочнеться тепло і ми зможемо проводити зовнішні роботи. Від учора працівники приватного підприємства «Люкс» заварили сміттєпроводи у двох будинках, повідомила заступник директора садівник Катерина. Загалом у Тернополі мають заварити сміттєпроводи у 124 будинках. Репортаж про це дивіться о 17-й годині. Сьогодні о півночі завершиться реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, повідомив відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шайнюк. За його словами, на 12-ту годину в області на пробне ЗНО зареєструвались 6611 людей. До 24-ї години абітурієнти можуть зареєструватись на пробний тест на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, повідомив Юрій Шайнюк. Вартість одного пробного тестування – 138 гривень. Зазначу, реєстрація стартувала 21 січня. 16 березня відбудеться пробне ЗНО з української мови і літератури, а 23 березня – з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також з іноземних мов – англійської, іспанської, німецької і французької. Пробне ЗНО в Україні вели у 2008 році. Його мета – ознайомити учасників тестування з процедурою проведення ЗНО і змістом завдань, розповів Юрій Шайнюк. Сьогодні у селі Стінка Бучицького району відбудуться збори релігійної громади, на яких обговорюватимуть перехід парафії церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка до Православної церкви України. Про це нам повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький православний церкви України Нестор. Зазначу, за словами завідувача канцелярією Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радощівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналась релігійна громада села Сураж Шумського району і 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. Мережа проводового радіо на Тернопільщині порівняно з минулим роком зменшилась на 32%. Кількість радіоточок, які працювали в області торік, зменшилась на 7543 і зараз їх є 15593. Про це під час річного звіту сьогодні повідомив представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення в Тернопільській області Михайло Зубик. Також він повідомив, що до початку передвиборчої кампанії зафіксували порушення у діяльності трьох засобів масової інформації області. В нас є порушення, скажімо так, ще навіть до початку виборчої кампанії. Скажу, це невчасна публікація розцінок на вартості одиниці ефірного часу.
три організації, ну, з різних причин не зуміли, не встигли подати. Вони опублікували, але з запізненням. За законом організації, телерадіоорганізація зобов'язана за 100 днів до початку виборів, тобто до 31 березня, наказом по організації встановити таку розцінку. І за 90 днів, тобто десь до 30 грудня включно, опублікувати. В законі пише: в державному або комунальному друкованому засобі інформації. Також, за словами Михайла Зубика, покриття сигналом цифрового телебачення охоплює область на 60% і населення на 70%. Без сигналу, як і раніше, за аналогового мовлення залишається Борщівський, Заліщицький, Монастирський райони, частина Гусятинського, Бучицького, Чортківського районів. Більше про це дивіться на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль, а також у наступному випуску новин. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 16-ї години світла не буде у Павлові Бережанського району, у селах Сапанів, Почаїв Кременецького району та у Чистилові Тернопільського району. До 17-ї години електропостачання не буде у селі Сураж Шумського району, у селі Долина Теребовлянського району і Мирному Підгаєцького, у селах Мшанець, Жабиня, Богданівка Зборівського району, у Кретівцях, Дзвенячий і Лісках Збараського району та у селах Устя, Озеряне, Палатківці і Жилинці Борщівського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, туман, впродовж дня опади у вигляді снігу з дощем, на дорогах ожеледиться. Вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура повітря впродовж дня сягатиме від 1 до 3 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин о 17-й годині вас чекатиме моя колега Богдана Сарабун. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Також переглядайте наші інформаційні випуски на YouTube-каналі. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами, бажаю вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.